В очікуванні опалювального сезону рятувальники нагадують про правила користування електричними та газовими приладами під час осінньо-зимового періоду. Лише за минулий рік на території області в житлових будівлях сталося майже 560 пожеж, в яких загинули 62 людини. Рятувальники радять завчасно підготуватись до опалювального сезону. З настанням осінньо-зимового періоду та опалювального сезону кількість пожеж зростає. Основними причинами виникнення пожеж в даний період являється необережне поводження з вогнем, порушення правил влаштування та експлуатації електрообладнання, порушення правил влаштування експлуатації пічного обладнання. Через свою самовпевненість та халатність люди самі створюють небезпеку для свого життя. Перед початком отопительного сезону перевірити і прочистити димові і вентиляційні канали. Для этого вам необходимо пригласить специалистов. Также необходимо проверять наличие тяги перед началом пользования газовыми приборами и на протяжении всего времени их использования. Абонентам запрещается пользоваться газовыми приборами при неисправной автоматике безопасности, вносить изменения в конструкцию газовых приборов.